Скандали з побуттям адвоката набирає обертів. Юрист Олег Веремеєнко, що виступав захисником дівчат, затриманих під час з'їзду партії регіонів, передав до прокуратури відео, на якому міліціонери Дарницького РУ РУВС не впускають до затриманих лікарів швидкої допомоги. Вчора одні з чотирьох дівчат нібито розбили ніс. Захисник подзвонив на 103. Проте міліціонери відмовились спускати медиків. Тоді Веремеєнко встрибнув у вікно, щоб натиснути кнопку, яка відкриває вхідні двері, та отримав по плечах. Я викликав швидку. Моїй клієнтці стало погано. Нам не відомо. Держи. Нам відомо. Після інциденту лікарів таки впустили до затриманих. Сьогодні правоохоронці запевняли, до синців юриста відношення не мають, а медики без перешкод потрапили до відділення. Жодним чином його не те, що не били. Вони навіть запобігли отриманню ним тілесних ушкоджень, коли він пірнав у вікно. Вони його упіймали, щоб він не упав на підлогу. Вони не відкривали двері, швидка стояла, жінки з цими важкими, знаєте, баулами цими. Угу. Коли я туди заліз, мене схопило так з руки, взяли на розтяжку, тут вікно, і взяли за чуба і почали бити в скроню кулаками.